Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У Кремлі вважають, що після смерті Путіна Патрушеву буде важко втримати владу та інформацію про те, що двійник – це справжній Путін. Про це повідомляє Moscow Times, посилаючись на три джерела, зокрема урядовця, який раніше служив в силових структурах. Саме тому зараз в Москві така велика кількість важкої техніки патрулів та лояльних до Путіна військових і силовиків. За словами співрозмовників видання, спецслужби Патрушева вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити подібних виступів від будь-якого генерала чи сили. Походу на Москву 2 не буде. Танки, що відійшли на відстань менш ніж 200 кілометрів до Москви, справили незабутнє враження ще неживого Путіна, який правив понад 2 десятиліття, а також Патрушева тоді Пригожин, не лише кинув виклик командування армії, а й послухався особисто наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму. Патрушев зараз не хоче нових бунтів, заявили джерела Moscow Times. Втім, ситуація залишається критичною. Що Герасимов, що Шойгу продовжують виступати проти Патрушева? Нагадаємо, політолог Валерій Соловей підтвердив той факт, що Путін мертвий, а його тіло в морзі. Не сейчас, а спустя 2 или 3 місяці, в зависимості від обстоятельств, руководящая верхушка России объявит о смерти Путіна, заявив Валерій Соловей. Що касається тіла Путіна, то на вчорашній вечір оно знаходилось в холодильнике, якщо технічно в морозильній камері, поділився имеющейся інформацією політичний аналітик. Мнение Валерія Соловья в том, когда официально объявят о смерти Путіна, можно узнать из видео на канале YouTube. Журналист фабрики «Новин» спросил у политолога, когда известные мировые издания начнут писать о том, что Путин мертв, ссылаясь на свои источники. На что в ответ российский профессор обозначил конкретные временные рамки. Когда что-то подобное может произойти, мы наверняка это увидим и услышим. Может быть, спустя какое-то время. Время – это не годы и не много месяцев. Я думаю, что счет идет на 2 или на 3 месяца, а может быть, все произойдет быстрее. Это уже зависит от диспозиции в той коалиции, которую возглавляет Патрушев. Кто принимал решение о полномасштабном вторжении, поинтересовался у своего гостя журналист Юрий Бибик. На что Валерий Соловей, не задумываясь, ответил: «Путин, исключительно Путин». Был против этого варианта Герасимов. Патрушев, который сейчас возглавляет Россию, не является симпатизатором Украины ни в коем мере, но Патрушев тоже был против, потому что он представлял реальное соотношение и положение вещей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом!